Через засідання фракції 9-та сесія Миколаївської міської ради розпочалась на півтори години пізніше. Може, це і стало причиною майже 100% явки народних обранців. 51 депутат з 54 та міський голова Олександр Сінкевич розпочали з приємного. Шановні колеги, сьогодні відзначає свій день народження депутат міської ради Таранова Світлана Володимирівна. Вітаємо пані Світлану з цим святом. Шановні депутати, також користуючись можливістю, я хотів би всіх привітати сьогоднішнім днем народження кожного з вас. Сьогодні дуже знаменна дата, бо саме сьогодні, рік тому, відбулися вибори і ви стали депутатами міської ради. Прошу поаплодувати один одному. Сподіваюсь, наша з вами робота виправдає надії наших миколаївців, які нас обирали для того, щоб ми змінили їх життя на краще. Сподіваюсь, сьогодні, за рік, ми всі з вами консолідуємо свої сили та будемо працювати на благо миколаївців. Від привітань перейшли до роботи. Перед затвердженням порядку денного міський голова виніс на обговорення ветоване ним рішення міської ради щодо списку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Є бажаючі сьогодні ініціювати подолання вето? Немає. Тоді ці питання повертаються в управління комунальної власності Миколаївської міської ради. Там будуть переглянуті, заново винесені в депутатську комісію і після цього попадуть на сесію міськради. Дякую всім присутнім. Продовжили сесію затвердженням порядку денного. Владислав Єнтін розпочав з болючого для себе питання. Все-таки внести пропозиції в повістку дня по водоканалу. Що значить повістку дня, вопрос по водоканалу? В повістку дня рішення, щоб ми прийняли по водоканалу. Какое решение? Про недоверие директору КП «Николаев Водоканал». Есть какая-то процедура по недоверию, вынесению недоверия работникам коммунальных предприятий? Я еще раз повторюсь. У меня нет никаких интересов КП «Николаев Водоканал». Ни мои родственники, ни подрядов, ни каких-то взаимоотношений с водоканалом у меня нету. А ваши помощники? Значит, смотрите, еще раз вам говорю, значит, вы знаете, да, что депутат городского совета – это выборная должность, и, скажем так, тот помощник, который у меня работает и является женой одного из работников водоканала, то благодаря ему я знаю то, что происходит. Вы знаете, что сегодня с утра Дуденко послал своего зама для того, чтобы он собирал подписи в поддержку Дуденко. И я вам скажу больше того, большая часть людей просто проигнорировала и пошла заниматься своими делами. И что касается того, что вас ввели в заблуждение, то сегодня дебиторская задолженность по водоканалу составляет 8 миллионов. Когда пришел Дуденко, она была порядка 3. Поэтому я не знаю, откуда у вас эти цифры и кто вам их вносит, то я бы хотел, чтобы вы все-таки разобрались и были осведомлены полностью. Владислав Олегович, давайте, чтобы мы не превращали сессионный зал в такой в диалоговый центр, давайте мы сделаем следующим образом. В разделе «Різне» буде доповідати директор КП «Миколаїв Водоканал», і після цього ми будемо приймати рішення щодо включення цього питання до порядку денного. Також пропозиції щодо порядку денного внесли кілька депутатів. Ну, у меня есть предложение начать сессию с рассмотрения вопроса по кнопкодавству, потом двигаться дальше, чтобы понимать, что произошло на той сессии. От этого зависит, какой порядок денный будет в нашей сессии.
Пане голово, звертаю увагу на те, що на сторінці 8 і далі за текстом я бачу повторення фактично тих файлів, які виносилися на розгляд та які фактично розглянуті і не прийняті на попередніх пленарних засіданнях. У зв'язку з цим звертаю увагу на необхідність дотримання існуючого регламенту. Зокрема, пунктів 27-30 статті 28 цього регламенту. Тобто в даному випадку оті питання, які вже проголосовані і не прийняті, вони можуть за ініціативою безпосередньо вашою або депутатів, і я вношу таку пропозицію, передані на розгляд, повторний розгляд профільної комісії і винесені не раніше наступної сесії Миколаївської міської ради, або взагалі повернуті суб'єкту подання. Розгляд цих питань повторно на даній сесії вважаю неможливим. Прошу це врахувати. Дякую. В рамках цього пленарного засідання ми можемо повернути файли до розгляду. Але для цього ми якраз і будемо, чи будемо ми голосувати за цей порядок денний, в якому ми їх повертаємо до розгляду. Тобто затверджуємо новий порядок денний. Врешті-решт порядок денний затвердили. За 44, проти 2, утрималось 4, не голосувало 2, всього 52. Рішення прийнято. Дякую. Одним з головних питань, яке розглядалося, було факт кнопкодавства, що зафіксували представники ЗМІ під час минулого пленарного засідання. На спеціалізованій депутатській комісії розглянули це питання і надали рекомендації. Комісія в ході свого засідання одноголосно вирішила, перше, було визнано факт порушення окремими депутатами міської ради обов'язку щодо особистого голосування під час проведення третього пленарного засідання 9-ї сесії Миколаївської міської ради. Голосували 6 за, проти 0, утримались 0. Крім того, знову ж таки, на тому засіданні комісії, враховуючи визнання такого факту, обов'язку порушення щодо особистого голосування, комісія також одноголосно рекомендувала міському голові скликати позачергове, ну на той час ми розглядали і таку можливість, позачергове пленарне засідання сесії міської ради, на якому, або ну відповідно на черговому, яке сьогодні у нас відбувається, на якому провести повторне голосування з питань розглянутих на третьому пленарному засіданні 9-ї сесії Миколаївської міської ради, а саме безпосередньо блоку земельних питань. Така рекомендація. Додатково хочу повідомити, що факт щодо порушення процедури голосування було встановлено за діями двох депутатів. Безпосередньо на адресу комісії надійшли пояснення депутата Пономарьова Миколи Васильовича, в яких він визнав такий факт і, ну, відповідно, взяв на себе передбачені зобов'язання щодо подальшому не здійснювати подібних дій, не порушувати регламенту та норми депутатської етики. На жаль, сьогодні у нас комісія не відбулася за відсутності кворуму, а на попередньому засіданні ми дуже хотіли, але на сьогодні комісія не має в своєму розпорядженні ні усних, ні письмових пояснень депутата Концевого Ігоря Олександровича. Ну, я сподіваюся, якщо в нього є таке бажання, то він сьогодні, можливо, дасть короткі пояснення безпосередньо в сесійному залі. Було встановлено, що картки депутатів Садикова і Горборова під час їх відсутності в залі були використані у голосуванні по двом та чотирьом питанням відповідно. Оскільки рішення були прийняті лише по двом проектам, то саме їх винесли на переголосування. Підлежать переосмотрению два рішення, які були прийняті на третьому пленарному. Це файл СЗР-122 про продаж земельних ділянок громадянам, юридичним особам та внесення змін до рішень міської ради. І файл СЗР-044 про надання дозволів на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, щодо об'єднання та поділу земельних ділянок громадянам та юридичним особам по Інгульському Ленінському району міста Миколаєва. Если, ну, я просто не услышал позицию депутата, фамилия которого была названа. У нас была названа две фамилии. Один депутат признал, и эти вопросы как бы были озвучены, и мы готовы поддержать переголосование. Другой депутат пока не признал. Игорь Сергеевич, ну, признал или не признал, мы сейчас узнаем, потому что он тянет руку уже долгое время, и я ему еще не дал слова. Концевой, будь ласка. Значит, на прошлой сессии я как... Ну, как и любой другой депутат, поворачивался к своим коллегам, которые находятся сзади. Та сомнительная фотография,
которая была опубликована, ну, я считаю, что это просто провокация. Вот. Поэтому, ну, как сказать, каяться мне не в чем. Единственное, в чем я могу покаяться, в том, что я не подал в суд на то средство массовой информации, которое это опубликовало и выдало свою версию. Я не знаю, как правильно это сказать. Вот. То есть каяться мне абсолютно не в чем. Кнопки я ни за кого не нажимал. Спасибо. Я, ну, волнуюсь, поэтому заикаюсь. Якщо пан Ігор вважає таке фото неявним доказом, а провокацією, то що вже казати про Ігора Дятлова, який весь час вносив пропозиції для прискорення роботи сесії? Олександр Федорович, у мене к вам предложення, щоб ми не затягували сесію, учитывая то, что у нас фактически не установлен факт кнопкодавства и нет признания депутата, дать вам поручение сейчас, чтобы в межсессионный период еще раз собралась комиссия по законности и рассмотрела факт кнопкодавства в сессионном зале. Уже со всеми видеоматериалами я обращаюсь официально к средствам массовой информации, которые фиксировали данные факты. Пожалуйста, предоставьте эту информацию на комиссию по законности, и мы вместе с вами установим этот факт. Спасибо. Игорь Сергеевич, вы, як кажуть українською, спонукаєте нас до проведення ще одного пленарного засідання, бо незважаючи на те, як відбудеться. Чи ви хочете на перерві це зробити? Ми можемо зробити і на перерві, але у нас є рішення профільної комісії. Поки є один проєкт рішення. Я зрозумів. Або внеочередне засідання по цим питанням, або ж розглянути. Я зрозумів. На даний час є 4 питання, які були не проголосовані, та 2, які були проголосовані позитивно, які, в яких зафіксовано факт кнопкодавства. Добре, давайте ми зробимо так. Давайте в будь-якому разі ми їх на перерві чи додамо до порядку денного, чи вилучимо, чи будь-яким іншим чином вирішимо. Зараз ми їх поки що не додаємо до порядку денного. Так? Так. Олександр Сінкевич, як миколаївський міський голова, вніс додатково на розгляд ще 3 питання. Перше питання про затвердження заступників міського голови. Друге питання про обрання секретаря Миколаївської міської ради. І третє питання про виконавчий комітет Миколаївської міської ради. Хочу пояснити, що на сьогоднішній день у зв'язку з тим, що неоднозначна ситуація склалася з проєктом рішення, яке було проголосовано в сесійній залі щодо припинення повноважень діючого виконкому. Проте, згідно чинного законодавства, виконком діє до обрання нового, у нас заблоковано дуже багато питань. Питання, які стосуються опікунства, питання, які стосуються виділення коштів, в тому числі на лікування, в тому числі пенсії, спеціальні пенсії інвалідам війни та соціально незахищеним верствам населення, які повинні проходити через виконком. А це більше 100 питань. Тому на сьогоднішній день я хотів би, щоб ми внесли також 3 цих питання. І хотів би внести в сесійну залу питання, яке стосується секретаря Миколаївської міської ради. Хотів би внести пропозицію щодо обрання секретарем Миколаївської міської ради депутата міської ради Козакової Тетяни Вікторівни. Це питання вже було обговорено в депутатському корпусі та попередньо погоджено з головами депутатських фракцій. Хочу сказати, що ми будемо голосувати, як в Європарламенті, в бюлетені будемо складати в конверти і кидати їх до урни. Тобто зробимо, унеможливимо якусь підтасовку фактів голосування. Прошу голосувати про затвердження порядку денного в цілому.
Дякую. За 49, проти 0, утримався 1, не голосувало 2, всього 52. Рішення прийнято. Згадали також і про опалення міста. Мені щойно повідомили, що міськрада, міськвиконком не отоплюється до тієї пори, поки ми отримаємо нульову кількість заявок щодо отримання тепла від миколаївців. Коли ми будемо мати таку відмітку про те, що в Миколаєві 100% житла опалюється, на соцоб'єктів ми включимо в міськраді тепло. Тому прошу з розумінням ставитись до цього працівників міськвиконкому та міськради. Нарешті тільки на цій сесії вийшли на фінішну пряму з обранням секретаря міської ради. Та виявилося, що лічильної комісії для проведення процедури немає. До мене надійшла інформація від апарату ради щодо проведення голосування. Ми можемо не витрачати час і обрати лічильну комісію, яка буде лічити голоси. Ні на першій сесії, ні в послідовному лічильна комісія не збиралась. На сьогоднішній день в міському совєті лічильної комісії, яка могла б проводити тайне голосування, або поіменне, без використання ВІЧі, не збиралась. Тому для того, щоб провести голосування по секретарю, треба ізначально збирати лічильну комісію рішенням сесії. Тоді пропоную кожному голові фракції запропонувати мені зараз, будь ласка, письмово по одній людині до лічильної комісії, а фракція «Опозиційний блок», як тій фракції, яка майже половина депутатів має від депутатського корпусу, запропонувати дві особи. Будь ласка. До складу лічильної комісії було запропоновано наступних депутатів. Від «Блоку Петра Порошенка» – Римар, «Наш край» – Єнтін, «Самопоміч» – Рєпін та два депутата від «Опозиційного блоку». Я прошу до Касолтіса і Копійку, будь ласка, не делегуйте, бо це буде не лічильна комісія, а комісія з ЖКХ. Боюсь показатися неоригінальним, Олександр Федорович. Є рішення фракції, я должен его озвучить. Ми быстро посовещались. Конечно, хотілося делегувати человека, который очень сильно поднимал этот вопрос, Олег Петровича Солтиса, ну и Игорь Николаевича Копейку. Но Игорь Николаевич Копейка взял самоотвод, и поэтому мы решили разбавить комиссию по ЖКХ и предложить Андрея Яковлева. За 45, проти 0, утрималось 3, не голосувало 3, всього 51. Шановний апарат Ради, я не бачу, щоб ви працювали. Я не бачу депутата, зараз присутнього депутата Гранатурова, як його картка не голосувала, але присутня в системі. Я ще раз прошу всіх депутатів, які покидають своє робоче місце, або аби уникнути випадків неперсонального голосування, будь ласка, виймайте картку, коли покидаєте сесію на короткий термін. Якщо ви покидаєте на великий термін або ви виходите з сесійної зали, будь ласка, беріть та здавайте картку до апарату Ради. Останнім питанням, що розглянули депутати до перерви, стало про затвердження на посади заступників міського голови та керуючих справ виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Прошу голосувати. За 39, проти 7, утрималось 2, не голосувало 3, всього 51, рішення прийнято. Після перерви трохи менше депутатів, а саме 46, залишились на робочих місцях. Присутніх чекав несподіваний сюрприз. На сесію Миколаївської міської ради завітав очільник області Олексій Савченко. Прошу всіх привітати, до нас завітав губернатор Миколаївської області Олексій Юрійович Савченко, прошу. А також народний депутат Макар'ян Давид Борисович. Також присутній заступник губернатора Бонь В'ячеслав Валентинович. За протоколом губернатор зайняв місце у президії. Та спершу очільник області вирішив взяти слово, щоб простимулювати депутатів до плідної роботи. Олексій Юрійович, мікрофон узконаправлений, тому чуть-чуть підніміть. Доброго дня, депутати. Шановні, ті, хто піклується за громаду міста, я з вами.
Тому, будь ласка, вирішуйте. В місті дуже багато питань, дуже проблемних питань. І ми ставимося до них, як... Але ладно. Що нам треба зробити, друзі? Політика, хай залишається політикою. Ми господарі свого міста. Нас делегувала громада, щоб ми їй допомагали. Щоб ми змогли з'єднано працювати. І громаді байдуже, яка політична сила зробить тепло. Громаді байдуже, яка політична сила зробить інші речі, щоб громада могла краще жити. Тому, друзі мої, давайте не будемо спекулювати. Давайте зробимо так, щоб ми побудували наші стосунки в суто діловій формі. Підтримуйте, поважайте, допомагайте і хай вам щастить. Я вірю, що ми вільні, я вірю, що ми переможемо. Дякую. Як і планувалося, у другій половині засідання провели голосування за кандидата на посаду секретаря міської ради. Слово взяв Олександр Рєпін. Уважаемые коллеги, наша счетная комиссия провела первое заседание, где мы выбрали председателем комиссии Энтина Владислава Олеговича, секретарем Репина Александра Владимировича. Также был утвержден на комиссии образец бюллетня, так что мы к голосованию готовы. Есть предложение, я буду называть фамилии по списку, с перерывом там пару секунд будем получать конверт, бюлетень. Кожен з вас бере бюлетень, а також бере конверт. Ви заходите до кабінки, робите свою позначку, складаєте бюлетень, складаєте його конверт та поміщаєте його у цей ящик для голосування. Я прошу журналістів для забезпечення конфіденційності голосування відійти від кабінки хоча б там на 2-3 кроки, для того, щоб ми забезпечили людям спокійне голосування. Дякую. І першим... Дякую. Я пішов. Наступний Андрійчук. Розписуйтесь. Андрійчук. Апанасенко. В процесі голосування сталося крихітне непорозуміння. У нас тут произошла маленька технічна ошибка, просто щоб потім ніхто нічого не подумав. Значить, у нас вийшло, що Юрій Саїч Гранатуров розписався під Горбаровим Кирилом Євгенійовичем. Поэтому, ну, у нас технічна, да, така, поэтому, щоб потім не возникало вопросов, то есть ми, да, ну, это для стенограми і вообще как бы для. А я хочу сказати, що це не помилка. Опять кнопкодавы. Я с иншого боку сыграл. Я нормально расписал. Нормально. Кто тут провокатор? Сейчас он насчитает 64. Так, все. Комиссия приходит. Давай еще. Так, сколько? Нет, комиссия приходит. Количество изготовленных бюллетеней для таемного голосования 55. Количество депутатов, которые приняли, получили бюллетени 50. Количество депутатов, которые приняли участие в тайном голосовании, 50. Количество неиспользованных бюллетеней, 5. Погашены. Комиссия приступает по счету голосов. Врешті-решт лічильна комісія приступила до роботи. Уважаемые коллеги, из 50 проголосованных бюллетеней, 3 бюллетня пустых, 47 за. Поздравляем Татьяну Викторовну с... обранням секретаря міської ради Миколаївського міської ради. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко особисто привітав Тетяну Казакову з новою посадою. Дякую всім присутнім за голосування на сьогодні. Це дуже Дятлов, будь ласка. Александр Федорович, действительно,
произошло серьезное событие в жизни города Николаева, я позволю себе обратить ваше внимание на то, что когда вот этой группой счетной комиссии руководил представитель нашего края Ентин, решения принимались очень быстро, конструктивно, и не было ни одного скандала. Прошу учесть при формировании комиссии. Спасибо. Дякую. Я думаю, що він буде дуже добрим головою екологічної комісії. Він дуже стурбований якістю води в Миколаєві, там птахами і тим, що вони виробляють з неба. Тому я хотів би подякувати всім присутнім за голосування. Рішення прийнято. Останнім питанням, що розглядалося на цій сесії, було затвердження нового складу виконкому. Але і тут без баталій не обійшлось. Мною було запропоновано, щоб до складу, ну скажімо так, до формування нової структури та голосування нової структури із голосуванням заступників міського голови, зробити таким чином, щоб до складу виконкому входив міський голова, керуючий справами виконавчого комітету, заступники міського голови та начальник служби у справах дітей Миколаївської міської ради. Однак за наполяганням фракції «Наш край» ми включили також до складу виконавчого комітету Миколаївської міської ради Андрієнка Юрія Георгійовича. Будь ласка, Дятлов, потім Гранатуров. В порядку підняття руки. Олександр Федорович, допущена технічна ошибка. Ми з вами в кабінеті на совещании говорили. Казакова Татьяна Викторовна и Амельчук Александр Андреевич, они еще не секретарь и не заступник, а их надо писать громадяны. Люди? Люди. Добре, напишем. Громадяна Украины. Я хочу внести ясность. Дело не в этом. А в депутат чем? Городского совета не может входить в члены выконавчего комитета згідно чинного законодавства. Поэтому, если заступник міського голови является еще депутатом городского совета, он не может состоять членом выконавчего комитета. Так гласит закон. Единственный депутат, который может входить в выконавчий комитет, это секретарь городского совета. Он входит в него по должности, согласно закону о местном самоуправлении, с момента отримания повноважений. Да. Ну, городской голова не депутат, извините, Сергей Анатольевич. Городской голова входит руководит исполкомом, его только в персональный состав включает. Поэтому заступник міського голови не один. Сергей Анатольевич настаивает, что вы депутат, вы определитесь с ним. Вот. Поэтому заступник міського голови может быть депутатом городского совета. Закон там спорные вещи вносит, но пока он носит депутатский значок, он не может входить, согласно закону, в состав исполнительного комитета. Если уже руководствоваться этой логикой, так у нас Татьяна Викторовна, мы за нее проголосовали, она еще не прошла спецпроверку, она еще не назначена как секретарь городского совета. Поэтому тогда мы не имеем права и за нее голосовать как депутата городского совета. Если у нас есть правовая коллизия, и мы не можем проголосовать, ну тогда объявите перерыв. Если есть сомнения по секретарю, возможно в решении написать, что решение набывает чинности стосовно Казаковой Татьяны Викторовны с момента ее призначения. Шановні друзі, я пропоную, аби виключити будь-які юридичні колізії, винести на голосування кількісний склад у 10 людей на виконкомі і внести 8 кандидатур з двома вакансіями, які ми проголосуємо наступного пленарного засідання або наступної сесії. Підтримується? І це рішення підтримали. А наступне, і маємо надію, останнє засідання 9-ї сесії Миколаївської міської ради відбудеться цього понеділка, 31 жовтня.